Територія неподалік Гнутового. Тут сапери ДСНС розміновують поле за планом очистити від вибухонебезпечних предметів понад 12 гектарів. Проте цього понеділка під час робіт їх обстріляли бойовики. Близько 8 години ранку чули вистріли мінометних мін в нашу сторону. Тоді по команді керівника було зібрано особовий склад та відведено на безпечну відстань. На момент атаки тут працювали 23 рятувальники та 5 одиниць техніки. Обійшлося без жертв. Від вогню ховалися й місцеві. Пані Ірина згадує, саджала картоплю. Як тільки почула канонаду, одразу поспішила у дім. Бух, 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 а потім перенесли сюди. І слышно бабах, і отак по небу. И гу-гу где-то, а где, бог его знает. Конечно, страшно, я зашла сразу во двор, потому что мы же уже пережили такое, визги по небу. На данный момент піротехніки вилучили та знешкодили майже 50 мін. Завершується перший етап спільної фази спільного проекту ДСНС України та представництва Халатраст. Наразі продовження другого етапу планується з 11 травня. На сьогодні надзвичайники дослідили майже пів гектара землі. Анна Мальцева за матеріалами прес-служби ДСНС, інформаційна програма «Дзеркало».